Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. У зв'язку з великою завантаженістю пунктів видачі закордонних паспортів, мною було прийнято рішення щодо відкриття додаткових пунктів. Тож на цей час спільно з міграційною службою нам вдалося відкрити 31 додатковий пункт видачі. При тому, що на початку війни працювало лише 3. Сьогодні внаслідок шторму на узбережжі Одеси винесло ворожу морську міну. Не маючи можливості знешкодити іншим способом, нашим саперам прийнято рішення підірвати міну на місці. Підрив заплановано на завтра, тому котре наголошую та прошу громадян не пересувати з пляжами. Це дуже небезпечно для вашого життя. Бережіть себе, тихої вам ночі, все буде Україна!